салют. І як тільки його дядуля добродій носить, ён же важить більше, чим усі жихари Колиханки. Ой. Здається, нікого нема. Можна куфер відчинити. Ой, як тут много усього. І так акуратненько розкладено. Цікаво, де подаруночок для мене. Не дотерплю до дня народження. Погляджу хоча б одним вочком. Ой, допоможіть, моя дюбка. Що тут відбувається? Що ти робиш? Я застомився. Ой, не плач, я тобі допоможу. Яна, за Бусика, Бусик, зарепкся. Як болюча. Нічого не болить. Бусичек, ну ти потерпи, я поспробую эту ігечку підняти. Хоч коли ласка. Ой, так тільки хуже. Ой, хоч, ну тільки не плач. Я зараз за дядулем добродієм збігаю. Це ж його куфер. Ён тебе визволить. Тільки не дядулю. І правда, попади тобі, дядуля. Ён не любить, коли його куфер без його беруть. Поклич кого-небудь, тільки не дядулю. І худший. Ведаю, феєчку. Ой, зараз їй потелефоную. Ага, давай. Алло, хто говорить? Ой, феєчка, худший, допомога потрібна. Ой, ляшу. Чув, я налетіть, ну потримайся, я ще трошечки. Добрий вечір, сябри мої, що здарилося? Буслик дюбку ущемив. Ой, як же ти так? Ну, тому що ён вельми цікав, не хотів свій подарунок ранній часу поглядеть. Ой, ну потерпи. Коли ласка. Ой, моя дюбка. Яночка, неси бинт. Тут все не так просто. Я міг. Давай, бинт. Дякую, Яночка. Ай. Бусличок, потерпи, зараз буде легчей. Ось так. Что отчуваешь, Бусь? Яночка, буслику складана розмовляти, хай помовчить і відпочне. Добре ще, що бинтом обійшлося, а не гіпсом. Ну, вось буслик некоторый час придется ходить забинтованной дюбкой. Ой, попадешь яму от добродея. Свічка, а ви дядулі не розказуйте, коли ласка. Ну, ён сам убачить і буде питатися, що да як. Буслик, а ти куди? Вирішив сховатися від дядулі під столом? Ти так довго не просядеш. Дядуля добродей не любить, коли детки за свої справи не відказують. Тобі за гэта, Буслічек, яшчэ больш попаде. Уяўляю, як разлуецца дядулечка. Ой, што будзе. Яночка, не пужай. Буслик зразумеў, што чужыя рэчы кранаць нельга. Нават калі вельмі хочацца паглядзець. Таму што незнарок можна і без дзюбкі застацца. А дядулі лепш усё сумленна расказаць. Ой, з усімі падрабязнасцямі. Менавіта так, і абавязкова прабачэння папрасіць. А як лічыце, дядуля даруе мне? Дядуля добродей вельмі добры. Вядома, ён пазлуецца крышачку, але Ой. потым адразу даруе. Галоўнае не забыцца пра словы «выбачайце» і «калі ласка». Вы ўсё правільна зразумелі. Буслик, як твоя дзюбка? Мультфільм глядзець можаш? Могу! Ну, вось і цудоўна. Глядзім. Давайте. Ну, вось і ўсё. Самы час чысціць зубкі, мыць тварык і спаць класціся. І не забудьцеся сказаць «выбачайце», «калі ласка», таму, каму за дзень не паспелі гэта сказаць. І хуценька бяжыце ў ложачкі. Добраніч. І чароўных усім сноў.
Танцуют зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, Каля, мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.